Купівля-продаж, приватизація, оренда. Вперше на Дніпропетровщині комплексна послуга у сфері нерухомості тепер доступна у ЦНАПі Кам'янського. Розширення переліку сервісів стало можливим завдяки співпраці зі спілкою фахівців з нерухомого майна України. З нею меморандум про взаємодію підписав очільник міста Андрій Білоусов. Подробиці у наступному сюжеті. Вирішити всі питання в одному місці. У центрі надання адмінпослуг Кам'янського презентували ще один сервіс – консультування городян з питань нерухомості. Міський голова Андрій Білоусов підписав меморандум про співпрацю зі спілкою фахівців з нерухомого майна України. Це всеукраїнська громадська організація професійних сертифікованих ріелторів. Тепер у ЦНАПі Заводського району з'являться два фахівці від спілки партнера. Консультуватимуть вони безкоштовно. Послуга, яку вони надаватимуть, практикується у ЦНАПах Дніпропетровщини вперше. Це перший ЦНАП в місті Кам'янський, який зробив таку услугу для громадян міста. Консультування в вопросах нерухомого майна, купівля, продажу нерухомого майна, оренда, комерційна нерухомість, там, приватизація, зняття з арешту. Раніше кам'янчани, щоб отримати ці послуги, зверталися до агентств з нерухомості. Впровадження консультацій на державному рівні, безкоштовно у ЦНАПі, має посилити правову обізнаність громадян та запобігти шахрайським діям, зазначають у Кам'янській міськраді. Ми завжди працюємо над тим, щоб співпрацювати і залучити до ЦНАПу ті організації, ті напрямки, які допоможуть громадянам за один візит вирішити всі життєві ситуації. Це буде таким дуже потужним кроком в напрямку посилення консультаційної складової ЦНАПу і підвищить якість надання як адміністративних послуг. У департаменті муніципальних послуг кажуть, відкриті до співпраці з державними органами, органами місцевого самоврядування та громадськими організаціями. Кам'янчани ж додають, вони тільки за такі інтеграції. В місті Кам'янське є 3 ЦНАПа по всім районам, тобто людям всім дуже зручно добратися до ЦНАПу. Всі послуги є і комунальні, і соціальні, і адміністративні, і реєстрація місця проживання, і от зараз підписаний меморандум, це теж, я думаю, буде дуже зручно для людей. Удобно робити документи, і він знаходиться рядом біля будинку. Дуже зручно. Приходиш, дівчата постійно вирішують всі питання, які мені потрібно. У Кам'янському перший ЦНАП відкрили у 2015 році. На сьогодні центр входить до п'ятірки кращих в Україні і вважається новатором у впровадженні сучасних сервісів. Скористатися ними можна як у головному офісі, так і у 3 філіях. Мережа зручних офісів щороку обслуговує більше як 250 тисяч мешканців громади. Їм доступні понад 450 послуг – від адміністративних до соціальних. Лада Донець, Роман Івашинов, Open News, телеканал «Відкритий».